Всім привіт! Ви дивитеся українське історичне шоу «Хісторі». І сьогодні ми коротко поговоримо про Геловін. Геловін – сучасне свято, що відзначається щорічно 31 жовтня. Найбільшу популярність свято має за кордоном. Вельми яскраво і пишно святкуються у Великобританії, США, Канаді, Ірландії і дещо скромніше – в інших країнах. Зараз Геловін. Перші згадки про Геловін припадають ще на 16 століття, оскільки його прообраз – язичницьке свято Самайн, яке асоціювалося зі смертю потойбічним і надприродним, відзначалося ще кельтами. Потім Самайн стали відзначати в усіх країнах британських островів. У 19-20 століттях свято поступово відмирає, йому на зміну приходить більш сучасне свято – Геловін, що традиційно вважається днем усіх святих. За переказами, в ніч перед Геловіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем всіх святих. А легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай. І він поневірявся на землі з пекельним вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар, який став згодом символом свята. Зараз Геловін. Вважалося, що для того, щоб задобрити духів і налагодити з ним контакт, необхідно принести символічне пожертвування, винести на поріг будинку всілякі частування та ласощі. Діти напередодні Геловіна традиційно вбираються в костюми всіляких потвор і містичних істот – мумій, монстра Франкенштейна, відьом, злих духів і персонажів фільмів жахів, а потім обходять родичів і знайомих, збираючи так звану данину – солодощі та здобу, викрикуючи при цьому фразу «солодощі або життя». Зараз Геловін. Неможливо уявити Геловін без традиційних атрибутів, якими є світильник Джека. Його створюють з гарбуза. В часи Самайна світильник виготовляли з ріпи. Гарбуз, як більш дешевий і доступний овоч, став використовуватися американцями з 19 століття. Робиться атрибут дуже просто. З гарбуза видаляються всі нутрощі, а на його обличчі вирізається страхітливий лик потойбічної істоти. А всередину вставляється палаюча свічка. Коли вночі світильник Джека загоряється, створюється враження, що один з духів дивиться на людину своїми вогняними очима. Атрибут замінює звичайні ліхтарі і служить для підсвічування дороги душам, які повертаються в чистилище. Страхітливі карнавальні костюми і маски. Їх створювали для досягнення більшої схожості з містичними істотами і монстрами. Використання костюмів і масок припадає на кінець 19 століття. Майже два сторіччя такі наряди служать для надання більшої схожості з нечистю і надприродними персонажами. Будучи екіпірованими в такі шати, діти і випрошували солодощі у сусідів. Зараз Геловін. На Геловін прийнято ходити в гості або ж зазивати до себе друзів та родичів. Хоча День всіх святих і не є державним святом навіть в англомовних країнах, очевидно, що відзначають його дуже широко. Не так давно цей звичай прийшов і в Україну. Передісторія виникнення Геловіна детально вивчається, а традиції активно переймають школярі та студенти. Більшість молоді з нетерпінням чекає 31 жовтня, щоб побешкетувати і розважитися.